ООН вимагає негайно оголосити перемир'я у Сирії, принаймні на місяць. З такою заявою виступив генсек організації Антоніо Гутереш після п'ятничної ескалації на сирійсько-ізраїльському кордоні. Напруження зростає і на кордоні Сирії з Туреччиною. За вихідні там загинуло 11 турецьких військових, найбільше від початку воєнних дій в Африні. Двоє загиблих – члени екіпажу військового гелікоптера, який збили курдські повстанці. Деталі загибелі решти не розголошують. Нагадаю, 20 січня Туреччина розпочала військову операцію «Оливкова гілка» у сирійському регіоні Африн, щоб вибити звідти курдів, яких Анкара вважає терористами. У турецькому командуванні заявили, що з початку операції знищили понад 1100 курдських солдатів.